Річниця перших жертв Майдану. На Дніпропетровщині згадують Сергія Нігояна. Хлопець загинув 22 січня під час жорсткого протистояння на вулиці Грушевського. Поховали Сергія у рідній Березнуватівці, у нашій області. Там сьогодні пройшла панахида, на якій мав бути і президент України Петро Порошенко. Утім, гарант не приїхав через погодні умови. Біля могили під українськими та вірменськими прапорами зібрались сотні людей. Як шанували пам'ять загиблого та чи шукають рік по тому винних у його смерті, розкаже Інга Лучкіна. Йому було лише 21. Він займався спортом та мріяв стати актором. Сергій був єдиною дитиною у родині Нігоян. Тоді, згадують родичі, батьки усіляко відмовляли сина їхати у столицю. Втім, той не послухався та відправився охороняти Майдан. Коли батьки просили не їхати на Майдан, там опасно. Вони відчували внутрі, що це дійсно опасно якась. А він перешагнув через просьбу батьків, поїхав на Майдан. Він сказав, я друзів не брошу, які на Майдані. Вірмен українського походження став першою жертвою на Майдані. 22 січня під час протистояння Грушевського в нього влучили дві снайперських кулі. Винних у смерті хлопця шукають і досі. Діло це веде Генеральна прокуратура, вона повинна давати отчет. Якщо хтось із працівників міліції здасть того, хто хвастався тим, що він стріляв настоящими патронами, потрібні свідчення показання про те, що да, я знаю, що мій сусід взяв не резинову пулю, а вставив настоящу. Сьогодні вшанувати пам'ять загиблого прийшли сотні людей. Біля могили майоріли українські та вірменські прапори. Хлопці згадують з теплом та вірять, його смерть не була марною. Сережа своїм поступком доказав те, що армяни вважають Україну, люблять її і цінять. Це був осознаний поступок, да, і це був поступок чоловіка, який встав і захищав щось, да, захищав свої цінності. У школі, де навчався Сергій, відкрили куточок пам'яті. Тут і парта, за якою сидів хлопець, його фотографії та атрибути Майдану. Їх привезли волонтери. Вони привезли каску із надписами тих побратимів Сергія. Писали, чим могли, воно дещо повитиралося вже. Це, звичайна фанера. Від куль вона, звичайно, не захистить. Як не захистила того дня і Сергія. Втім, у серцях тих, хто його знав, він залишиться живим навіки. За вас правда, за вас слава і воля святая. Інга Лучкіна, Андрій Лисенко. Деталі.